За словами офіцера прес-центру ООС Ярослава П'ясецького, за минулу добу бойовики 4 рази порушили режим припинення вогню. Обстрілювали позиції Збройних сил України поблизу Оріхового, Луганського, Павлополя та Водяного. Втрат серед наших захисників немає. В районі відповідальності оперативно-тактичного угруповання «Схід» неподалік Павлополя противник застосовував ручні протитанкові гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. А біля Водяного агресор здійснив обстріл з автоматичних станкових гранатометів. Від початку доби бойовики тричі обстріляли позиції українських військових поблизу Широкіного, Старогнатівки та хутору Вільного.